Про історію гривні чимало цікавого можна дізнатися в міському історико-краєзнавчому музеї. Там сьогодні відкрилась нова експозиція. Назвали її «Багатолика гривня». Присвятили 25-й річниці офіційної валюти України. У спільному проєкті музею та громадської організації «Криворізьке об'єднання колекціонерів» представлені екземпляри банкнот із колекції нумізмата Сергія Смолова. Розповіді автора, а також співробітника музею Артура Дробота переносили відвідувачів виставки в різні часи незалежності України. Тут екземпляри з різними підписами голів НБУ, ювілейні випуски, незатверджені зразки, а також ті банкноти, що не були введені в офіційний обіг. Всього близько 300 купюр та металевих гривень. Зробили акцент в першу чергу на паперові банкноти, адже за трирічний період нашого співробітництва із Криворізьким об'єднанням представили різноманітні виставки монет. Це і тема спорту, це і тема флори і фауни, видатні жінки на монетах, але як же ж обійти і паперові гроші? І цікавих банкнот, і фактів про гривню вистачає. Серед них і така, за рік у суспільстві зношується більше 700 мільйонів банкнот. Я думаю, що буде цікаво дізнатися і подивитися на історичні постаті, які відображені на паперових грошах, на елементи архітектури, історії, культури. Ну і, звичайно, що дізнатися про колекційні банкноти, які, я впевнений, невідомі широкому загалу. Наприклад, такі банкноти, банкнотні серії висвітлюють футбольні клуби України, наших сучасних президентів, київські князі. Навіть є тематика, яка присвячена областям України. Як зізнався автор колекції «Історію України», пізнавав через грошові знаки. Нумізматикою захопився ще у шкільні роки. Відтоді ця любов не згасає. Для Сергія Смолова кожна купюра – окрема історія, а деякі, як приміром ця, дуже значима. На 50 гривень з підписом Арбузова, який присвячений, банкнота присвячена 20-річчю монетно-банкнотного двору. Вона випущена тиражом 1000 екземплярів всього-навсього. Одна з цих банкнот за номером 791, вона тут експонується на виставці. Крім того, наш монетний двір, банкнотна фабрика, випустила презентаційну бону з Пантелеймоном Кулішом, яка присвячена технічному стану і оснащенню нашого монетного двору. І там ви можете побачити всі ступені захисту і технічні можливості банкнотно-монетного двору. Сергія Смолова нагадав про історико-краєзнавчий часопис «Колекціонер Кривбасу», який видає громадська організація. Там зацікавлені зможуть знайти багато цінної інформації, зокрема і маловідомі факти про українську гривню. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.